слоны идут на север. Что? Бабушка приехала. Чья бабушка? Я от Гали. От Галины Степановны. Только пароль не помню. Шахер-махер, шахер-нахер. Выбачьте, не помню. Хакер-квакер. Неужели так трудно запомнить? А, я понял. Что у вас? Я по поводу запрета одноклассников. Тише! Говорите тише. Так мы ж в кафе. Если будете громко говорить, и кафе закроют. Извините, я... Выбачьте. Я паспорт забыла. Да ничего. Ничего страшного. Нам поможет анонимайзер. Опять евреи? Да какие евреи? Анонимайзер — это такая программа. Программа? А на каком канале? Да это в интернете программа. А, в интернете. Слухайте, я знаю, что в интернете одноклассников заборонили, а в жизни с одноклассниками можно общаться? Не знаю, но пока лучше переждать. А долго ждать? Переждем, увидим. А как не переждем? Тогда нас переждут. Вы слышали, в Киеве собираются закрыть метро. Да потому что мало ли, что те, которые там, говорят про тех, которые там. Скажите, а надолго запретили? Не знаю. Гаишников 3 года не было. Но все равно, пока одноклассники вне закона, они небезопасны. А, я поняла. Слухайте, я все понимаю. Но я на одноклассники, как бы это сказать, присела. Понимаю. А, скажите, а оценочки мои сохранятся? Конечно, все оценочки сохранятся. Там была, правда, 1/4, но ничего. А скажите, а можно так сделать, чтобы были все 5? Нет, так нельзя. А рецепты мои сохранятся? И рецепты тоже сохранятся. А, хорошо. Ой, а скажите, а можно меня разблокировать, а Людку из Саратова, наоборот, заблокировать? Зачем? Это она мне гадюка 4-ку-то поставила. Итак, определимся, что вам надо. VPN-мастер, Тола, холл-браузер или Golden IP в прокси-сервер? Вы знаете, мне дуже бисопролол помогает. Я понял. Вам поможет VPN-мастер. Мастер? А хороший мастер? Дастся мне телефончика? Да, мастер, это такое приложение. А куда прикладать? Никуда не надо прикладывать. А по-другому объясню. Это приложение меняет вашу географическую привязку. Да не треба мне менять географическую привязку. Мне рецепт из интернета треба, мои галкины. Хорошо, скажу попроще. Вы будете сидеть в одноклассниках через Канаду. Не, я так не могу. У меня тут работа, семья, дети, вы шо? Не. Да нет же. Вы будете сидеть дома со своими детьми. Но все будут думать, что вы в Канаде. А можно так сделать? Я буду сидеть у галки, а человек будет думать, что я дома варю борщ. Нет, так нельзя. Ага. Слухайте, а сделать мне так, чтобы я была в Париже, и хай галка обзавидуется. Хорошо. Так можно. На что будем устанавливать? Компьютер, телефон, планшет? Компьютер. Компьютер в порядке, вирус Петя не ловили. Не знаю. В прошлом році чоловік з Трускавця вірус Света привіз. Так я йому, знаєте, антивірусник так набила, що, наверное, вже не буде ніяких вірусів. Понятно. Ну що, де ваш комп'ютер? Давайте його сюди. Зараз. Коля, комп'ютер! Какой Коля? Вы с ума сошли, что ли? Коля, назад, Коля, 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 уходь. Вы что, не видите, что он старый? Я бачу, я не сліпа. Але у мене з ним діти, ну куди його діти? Я про комп'ютер. А, комп'ютер у мене новий, 2000 року. Там ще принтери, колонки є. Коля, неси принтери, колонки! Да не надо, не надо, Колю, не надо. Не надо, Колю. Не надо. Лучше мне скажите, каким браузером вы пользуетесь? Opera, Google Chrome или Mozilla Firefox? Укртелеком. Вы знаете, я им звонила, питала про одноклассники, послала их даже, но они ничем помочь не могут. Нет же.
при помощи какой иконки вы заходите в интернет? Ви знаєте, я вже які тільки ікони не перепробувала. Я вже всім святим молилася і свічки в трьох церквах поставила, нічого не помагає. Поки я не узнаю, яким ви браузером пользуєтесь, я не зможу вам допомогти. А, слухайте, а я зараз подрузі позвоню, да? Алло, Галя, а через який браузер ти входиш в інтернет? Через Укртельком? Ну то я йому так і сказала. А в однокласники через що ти заходиш? Через Білорусь? Спросите VPN-мастером. Він тут питає, через VPN-мастер? Через Укрзалізницю до Гомеля. Так. Нет, сначала давайте я вам лучше инструкцию напишу. По старинке пойдем. Так, значит, вот так, вот так. Придете домой, здесь все просто, попробуйте сначала так. Ага, понятно. В меню «Пуск» открыть панель управления. Угу. Скажите, пожалуйста, у вас есть инструкции, как в меню «Пуск» открыть панель управления? Ладно, давайте лучше на съемный носитель я вам поставлю эту программу. Я как чувствовала! Дискета? Вы бы еще с кассетой пришли. А что надо? Коля, надо кассета! Да какой Бог, уберите Колю! Коля, еды не треба, не та кассета, господи! Слухайте, вы мне не удаляйте ничего, тут у меня вся бухгалтерия. Я боюсь, что я ничего не смогу вам записать на эту дискету. Да? Слухайте, а вы точно хайкер? А вы не могли бы сидеть в другой социальной сети, а? Я пока цю освоила, два раза скорую вызывала. Мне кажется, гораздо проще было бы вам скачать все эти рецепты из интернета просто. Угу. Пока я скачаю эти рецепты, у меня все кабачки загниются. Ладно, давайте, может, все-таки на телефон поставим одноклассники? Да, вот у меня. Він, правда, простенький. Alcatel. Задня стінка відвалюється, але він ще хороший. Це мені хрещеник подарив недавно на день рождения. А нічого поновее нету? Є, у Колі поновее. Nokia 3310. Давайте, може, на планшет я вам поставлю його. Колись я вела свято в клубі. Десь планшет був, треба подивитися на балконі. Я там 10 років не прибирала, я гляну. О, Боже мой. Хорошо, давайте по-другому. Я сам вам скачаю всі рецепти і пришлю вам їх на почту. У вас почта есть? Есть. Нет. Да. Mail.ru? Нет. Фух. Яндекс. Точка. Нет. А резервной почты нет у вас? Нет. Запишите. 10001, город Житомир, улица Киевская. Да какая улица? Мы в 21 веке живем. Мне нужна электронная почта. А Галкина подойдет? Подойдет. Сейчас позвоню. Алло, Галя. А в тебе есть почта? Який индекс? 21 век на дворе, село. Компьютерная почта. Записывайте, пожалуйста. Галина Степановна Сидорчук. 1987 год рождения. Ото ты брехло. Брехло не пишите. Дальше черточка. Ага. Сама красива собака. Mail.ru. Ладно, хорошо. Тогда давайте лучше я вам создам новую почту. Выберите себе имя. Выберите. Марина. Это имя уже занято. Ну тогда Мариночка. И это имя тоже занято. Ну тогда Мариночка 87, как у Галки. И это занято. А напишіть Маріночка 88, і хай Галка сказиться. Эти всі дати вже зайняті. То що Галка всі почти забронювала, чи що? Та не могла ваша Галка всі ці почти забронювала. Ви її не знаєте, цю Галку. Так, давайте так.
Я вам сам создам почту. Она будет называться user2408-2016-sobaka-gmail.com. Все английскими буквами, окей? А что? Русские буквы тоже запретили? О, Господи. Ваш пароль будет самый понятный и простой. Вот, 8 восьмерок, пожалуйста. А звідки вы знаете мой пароль? Потому что я хакер-квакер. Придете домой, вам на почту придут подробнее инструкции, как все сделать самой. И сами сделаете дома с галкой. А, сами сделаете. А какого черта я тебе плачу деньги, коли все повинна дома сама робить? Хакер-квакер! Шухер нахер! Доигралась ты, Маринка, со своими одноклассниками, менты! Ты что, сдурил? Ты открывал одноклассники? Я только косынку! Чтоб ты сказать, какой я! Доброго дня! З вами Радіо Промінь. Так-так, ви слухаєте Радіо Промінь. Радіо Промінь. Ну що сказати? А йоху! Доброго дня! Сьогодні наш перший випуск після введення квот на 100% української мови в ефірі. Ой. Радіо Промінь. Ми дочекалися. Відтепер всі радіостанції України працюють виключно на українській мові, але не всі радіоведучі так якісно володіють мовою, як володіють її ведучі Радіо Промінь. Радіо Промінь. Усім іншим капець. Будь ласка, прослухайте програму на сьогодні. 9.00 – гуслі Семен Скляренко. 10.00 – трембіта Гуйко Горович. 11.00 – сопілка Гриць-Криниця. Не переключайтесь, немає сенсу. Радіо Промінь, а ми ж вас попереджали. За 2 години наша нова рубрика «Друге життя», і до нас завітають Вова зі Львова, Зев'йо, Олександр Пономарьов, Іво Бобу та вже не юний, але той ще Орел Михайло. Так-так, для мене він просто Михайло. А зараз у нас програма «Нові імена». Нові імена. Нові імена. І сьогодні до нас у гості прийшла ще не дуже відома українська група, але її пісні лунають майже зі всіх радіоприймачів. Тож, знайомтесь, група «Квота». Доброго дня! Здравствуйте! Він хотів сказати «доброго дня!» «Доброго дня» він хотів сказати. Добре. Соліст групи «Квота», відомий соліст. Представтесь, будь ласка. Мар'ян Мар'янович Пендюра. Можна Марік. О, та наш супергітарист Іван Олексійович Орлов. Я так і думала. Ну що ж, звісно, у мене питання до вас, Марик. Марик, розкажіть коротенько історію вашого успіху. Ну, якщо коротенько, то нам поперло. Вам поперло. А нам як поперло? Радіо Промінь. Наші акції ростуть швидше, ніж Майкрософт. Марик, у мене до вас майже риторичне запитання. Чому до цього моменту вас майже ніхто не знав, а сьогодні ви вже прокинулися майже зірками? Та ми самі в шоці. Ще тиждень тому ми ходили по всіх радіостанціях, предлагали свою пісню, але всі нам казали, що то лажа, фуфіл, отстой, порожняк, кізя... Коротше, що такое людям слухати не можна. Але щось трапилось. І всі розривають нашу пісню. Мені дзвонять всі радіостанції і кажуть «Марік, Марік, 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 дай пісню».
А яку саме пісню вони всі просять? Ну як? Нашу гітару. Ну, поки єдину. Так, це дуже відома пісня, яка називається? «Бурштиновий кабанчик». А, так, так. Ану, злабай. Бурштиновий кабанчик, уй-уй-уй-уй-уй-уй, бурштиновий кабанчик, уй-уй-уй-уй-уй-уй, бурштиновий кабанчик, уй-уй-уй-уй-уй-уй, кабанчик з бурштино! Бурштинове телятко, Ну що ж, дякую, дякую, дуже класна пісня. Дякуємо, дякуємо. Але в нас дуже багато запитань до вас, звісно ж, Марек. Питання, звідки ви хлопці? Я взагалі-то зі Львова. О, культурна столиця, так. Барабанщик у нас з Рахіва. Ой, Рахів, привіт, Рахів! Басуха з Тернопіля. Тернопіль, файне місто. Ваня у нас з... Звідки ляти, Ваня? Родився я в Ніжнім... Ну, то й добре. А у нас коротка історична довідка. Перше радіопромінь вийшло в ефір 22 квітня 1965 року, а жити як люди ми почали тільки зараз. Радіопромінь. У 50 життя лише починається. Марек, розкажіть і ви, як змінилося ваше життя після того, як вийшов закон про квоти? Що за закон? Не чули. У нас мирове турне по Україні, кожен день нова п'янка, так що ми не слідкуємо за політикою. Але життя змінилось кардинально. По-перше, ми зрозуміли, що на музиці можна заробляти. Ми теж. По-друге, нам почали дзвонити якісь люди з телека і хочуть з нами співати разом. Так, так, нам теж дзвонять. А вам хто дзвонив? Чи то лунатик, чи то фанатик щось. Правильно казати «мохнатік». Може, і «мохнатік», щось таке. Так, так. А ще, прикинь, тільки дунули воно. Сидимо, дивлюсь, мені дзвонять мозги. Я подумав, мені мої мозги дзвонять. Ну, я не став брати, думаю, що з ними розмовляти. Як ви чуєте, Марек дуже влучно шуткує. Дякую. Але ж деяка проблема все ж таки існує з українським контентом. Але я хочу сказати, що вже скоро ви почуєте нові пісні Світлани Лободи «Стривай, стривай, куди ти, чоловіче?» гурту «Час і скло» пісня «Мабуть, тому що». Та у Потапа та Анастасії стиль цуценятка. Щойно мені передали дві новини, і одна трохи сумна, а друга дуже гарна. Перша, закрилося ще одне радіо, і це стильне радіо. Співчуваємо. А яка ж тоді гарна? Гарна новина. Як ви гадаєте, яке найстильніше радіо України? Наверняка «П'ятниця». Хто наші конкуренти? А нема у нас конкурентів. Радіо «Промінь». Марек, ви така творча людина, така самодостатня творча людина. А ви не думали виступати без гітариста? А як же ж то? Він то взагалі наш директор, продюсер та композитор. А що ж ви робите у цій групі? Я офігенно розмовляю українською.
Добре, добре. Ну що ж, наступне питання до вас, Марек. Як створилася ваша група? Як ці творчі частинки приєдналися одна до одної і утворили один творчий струмочок? Як? Я отримав смс-ку від гітариста. Робота треба, все. Цю історію краще Ваня знає, хай він розповість. Да, это было весной, помню, только-только сошла из морозі. Ну, якщо кому дуже цікаво, можна подивитись в Вікіпедії. Я хочу ще спитати, Марек, хто цей поет, хто ця людина, яка пише вам такі гарні співочі українські пісні? Так то Ваня, Ваня все пише, ну. Залапай новий хітяру. Когда увидишь в небе солнце, когда любовь к тебе вернется. Стоп. А ви сказали, що він пише, але ж у вас пісні українською. Так, Ваня пише, а ми потім у гуглі українською перекладаємо і співаємо. Ви слухайте Радіопромінь, і Радіопромінь зараз в топі. Ось бачите, одна буква змінилася, а така різниця. Радіопромінь. Бог є. Я нагадую, що після цієї передачі ми будемо знову слухати всі пісні Окани Ельзи, але вже не так, як вчора і позавчора. Ми будемо слухати їх у зворотньому алфавітному порядку. А у нас дзвіночок. Слухаємо вас. Добрий день. Доброго дня. Мене звати Славко. Доброго дня, Славко. Ви хотіли б якусь пісню Океана Ельзи? Ні, я вас хочу попросити, щоб ви більше не ставили так часто в ефір групу Океан Ельзи. Дуже прошу. Святослав, це ви? Боже мій, ну звісно, я ж не можу заперечувати Богу музики. І тому для вас звучить цей симфонічний оркестр. Машина, моя машина, ти і я напилися знов, моя єдина на смак бензина і кави. Продовжуємо ефір Радіопромінь. У нас тут дуже така тепла, дружня атмосфера. І зараз у нас питання з інтернету. Питання, на жаль, до гітариста. Отже, Іване, як і де ви навчилися так гарно грати на гітарі? Спасибо за вопрос. Образование несколько. Первое – это московский... Слухайте, це ж питання з інтернету. Ось вам планшет, відповідайте в інтернеті. Я думаю, що на це питання може відповісти і Марек. Та хай він краще відповідає в інтернеті. Ну що ж, у нас в студії ще один дзвіночок. Алло, слухаємо вас. Алло! Так, доброго Добрий дня. Добрий вечір! Добрий. У мене питання до гітариста. Може, до соліста? Ні, до гітариста. Ну, добре, слухаємо. Скажіть, будь ласка, щоб стати гарним гітаристом, що треба? Гітара? На жаль, зараз гітарист не може відповісти на це питання, бо він дуже швидко вийшов. І на це питання відповість соліст групи Марек. А гітарист надовго вийшов? Думаю, що надовго, його забрала швидка, тому він швидко вийшов.
А може наш слухач задасть питання все ж таки до соліста? Не хочу, але задам. Дякую. У мене питання до вокаліста. А скажіть, будь ласка, щоб стати гарним вокалістом, що треба? Мікрофон? Щоб стати гарним солістом, треба гітарист. Але він зараз вийшов. Дякую за питання, до побачення. До побачення, піду складу свого гурта. Творчої вам наснаги. А у нас невеличкий анонс. Скоро в нашому ефірі бумбокс, білі шпалери, чорний посуд. Ольга Полякова, кохання морква. І Таїсія Повалій запозичила. Також в суботу у нас стартує марафон пісень групи «Тік». Так, протягом 24 годин і 7 днів ви будете слухати пісні групи «Тік». А може досить? Що досить? Може досить цілодобово, тиждень підряд слухати групу «Тік»? Може, досить ставити гурт «Тік»? Шановні слухачі, зараз у нас у студії з'явився фронтмен групи «Тік» Віктор Бронюк. І я навіть здогадуюсь, чому саме в цей день. Тому що сьогодні під стінами нашого радіо проходить зустріч фанатів другого куплету «Пісня вчительки». І я так розумію, ви прийшли на зустріч зі своїми фанатами? Ні, я прийшов до вас з однією проблемою. Щоб сказати вам отут прямо у вашій студії, що досить крутити гурт «Тік» 24 години на добу, 7 днів на тиждень. Досить і все. Вікторе, але ж що ж нам тоді ставити? Та як що ставити? Ну окей, Ельзи, ставте. Алло? Це Славко. Щось зірвалося. Але він передзвонив мені. Ми не можемо «Океан Ельзи». Ну, українська земля, багата талантами. Ну, Михайла Михайловича поставте, Поплавського, знаєте, люблять його. Вікторе, квоти квотами, але ж ми не можемо знущатися над людьми. Добре, є українській музичній культурі люди, які поклали своє життя на вівтар української культури, розумієте? От, наприклад, Іво Бобул, в нього дуже багато музичних доробків. Чого його не крутите? Іво Бобул – дуже гарний український співак, але він досі не оцифрував свої бабіни. А це проблема. Це проблема, тому що ми на радіопромінь використовуємо новітні технології. У нас використовується американська технологія CD-ROM. Ну, дзідзя поставте, ну дзідзя ж люблять. Дзідзю, будь ласка, як скажете. Хай-хай-хай-хай-хай-хай! Стоп! Стоп! Що почалося? Це є той самий дзідзю, а я вас таким собі і уявляла. Хлопці. Рано. Це вже перебор просто. Хлопці, ви не хвилюйтеся, підіть, може, якийсь придумаєте дует. Так? Ми то придумаємо, але ви щось придумаєте. Ми все зробимо. Дякую, Вікторе Бронюк і дзідзю в нашому ефірі. Ой, у нас ще одна дуже гарна новина. Тільки-но депутати Верховної Ради прийняли закон, який зобов'язує всіх українців їздити тільки на українських автомобілях. Це дуже класна новина, і ми хочемо привітати завод «АвтоЗАЗ». «АвтоЗАЗ» і «Промінь». Разом до Європи.
На жаль, наша тепла бесіда набігає кінця, і я зараз передаю мікрофон солісту групи «Квота» Марику для фінальної промови. А все-таки розрішите, я скажу. Дозвольте, якщо ви українець. Я українець. Я українець до сідьмих колен. Прапрадід мой шелками сшит на сечі. И ни чужбина, ни турецкий плен его казацкой не лишили речи. Мне этот дар передавал отец, и мама с молоком передавала. И пил я нежность их родных сердец, и их любовь стихом во мне звучала. Я ж растерял, как воду из горсти, тот дар, что сохранил в неволе прадед. Не знаю языка, сказать по правде. Простите, сыновья, и дочь прости. Прости мене, прапрадіда козача, прости мене, мій суверенний краю, за те, що на російській мові плачу, об тім, що мови рідної не знаю. Боже мій, я тільки щойно побачила, яка ви чуйна і симпатична людина. Іване, Боже мій, Іване, Іване. Марик, брись. На брудерша. Іди сюди, іди! Можна, йо-моё? І вам доброго дня, слухаю. Мені потрібен викладач в українській мові Олег Петрович. А його нема. Переїхав до Канади. Да? Блін, странно, сказали, що тут. Ну-ка я його наберу. До Канади переїхав, а телефон забув. Ну, передам бандерольку. Олегу Петровичу, я тільки що закінчила, так що до завтра. Так ти Олег Петрович. Ну, добре, кажіть, що у вас? Ага, щас. Можна я своїми словами? Будь ласка. Так, короче, надо вивчити эту українську мову срочно. Понимаешь? Да, ну, на губернатора йду. А эти старшие мои сказали, что если украинской мовы не будет, то все, и посады не будет. А я уже столько бабла туда ввалил, что уже дешевле будет признать русский вторым государственным. Виручай, Петрович. Зрозуміло. На жаль, не ви перший. Да? Господи, в якій ще країні державні службовці не знають державної мови? Що? Ви мене зараз чуєте? Да, да. А розумієте? Ні. Вот, ну, как бы понимаю, но вот... Не могу и все. Вот как собака у Павлова. Или кто там? Прочитайте, будь ласка, що тут написано. Так, ну это легко. Вибачте. Вибачте. Ага. Підкажіть, ну, короче, так. Где я? Где я? Можу. Купите. Купите. Да, купите. А не хер купите. Да. Поляницю. Дякую. А скажіть, будь ласка, в яку область вас пропонують губернатором? Тернопільську. Я боюсь, ви не посадою ризикуєте, а життям. А що ви взагалі знаєте про українську мову?
А вот, например, это «йо» в украинском нету. Знал? А, ну ты, наверное, знал. А. Я просто недавно узнал. Ой, реально нет. Я искал, нет. Только непонятно, а вот как теперь писать «йо-моё», например? Ніяк. В українській мові цього слова нема. Йо-моё! Щас половину словарного запасу просто обрубил ми. Так, все. Цього слова нема є. Так є или нема? Скажіть, навіщо ви сюди прийшли? Ну, українську учіть сюди. Тоді, будь ласка, слухайте, запам'ятовуйте і не перебивайте. Домовились? Да, да. Замість «да» кажіть «так». Как? Так. Как так? Добре, кажіть «да». Так. Перекладіть, будь ласка, фразу. Давай. Дід Мороз красний нос мені подарочки принес. Дід Мороз красний ніс мені подарочки принес. А, нет, ні хрена, подожди. Не подарочки, там это подарунки, точно. Точно. Дети любят подарунки там. Бабы любят. Мне подарок не попал, потому что опоздал. Ну, мне, ну везде мне, правильно? Мне, подарок, подарунок, не попал, не попав, вон, а, значит, не попав, как там дальше? Потому что опоздал. Потому что опоздал. А не, ни хрена, стоп, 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 не опоздал, это неправильно, это не литературное, это запиздился, во. Помню, помню. А ви розумієте, у вас навіть не шкільний рівень. Так, йо-моё, мені ж не нужна вся мова. Мені там, це саме, там, опись, протокол здав, прийняв, там, документики, шмамументики, да. Ну, ти понял, да? Добре. Запам'ятайте, будь ласка, основне правило. Ага. В українській мові слова як чуються, так і пишуться. Да? Клас, спасибо. Блін, не думав, що так швидко вивчив українську. Ти красава, от ти реально красава. Я всім пацанам розкажу, у тебе завтра очередь стоять буде. Давай, ага. А, зачекайте, будь ласка. Що таке? Не треба нікому розказати, і куди ж ви пішли, це лише перше правило. А. То есть їх типа два, да? Їх більше. Ставайте до дошки, будемо писати. Так. Блін, щас став к доске і от... А як буде на українському очкую? Хвилююсь. Не, хвилююсь не то, я реально очкую, да. Блін, стрьомна твоя мова, стрьомна. Наша мова не стрьомна, вона поетична і мелодійна. О, от так хотів сказати. Просто не можу. І в ній все, хочу вам сказати, чітко по правилам, а не як у вас в політиці навмання. Навмання? Ось, до речі, напишіть, будь ласка, слово «навмання». Ага. Пишіть. Так. Підказую, в цьому слові дві букви «Н». Так. О. Ну ви неуважно слухайте. Дві букви «Н». Так а їх скільки? От перша, от вторая. Я ті стрілочки нарисую, щоб не... ти роздуплявся, а? Считай. Будь ласка, допишіть ще одну букву. Это принципиально? Ладно. Навмання.
Ні, не там. Блін. А нельзя вот эту тёлку вернуть сюда, щоб вона... Будь ласка, витріть і напишіть там, де потрібно. Понятно, самообслуживание. Так, где ж потрібно, не потрібно? Ну? Жена. Ну, абсолютно не там. Вот, вот принципово не там. Так. Ну? Навманян. Так, витріть, будь ласка, вашого навманяна. І ми з вами зараз почнемо писати речення. Пишемо речення. Та не треба писати речення. Блін, треба, не треба. Я диктую, а ви записуєте. Готові? Ага. Абзац. Та не треба писати абзац. Блін, ти определись, братан. Ну, господи, ну потрібно просто трошечки відступити. Не получается у меня, не достаю. Та що ви робите? Відступіть від дошки і ось тут пишіть. Ага. Пишіть, будь ласка. Ага. Готові? Да. Тернопіль. Блін, не угадав. Тернопіль. Блін, знакоме слово. Та не, показалось. Так, значит. Тернопіль. Фер. Прекра... А, ні, стоп, стоп. Після «п» і не така. І як рисочка. А, понял. Ні, подожди, що таке рисочка? Ну, по-вашому, чорточка. А, палочка, правильно говорить. Ну, ти даєш. Все, ясно. Так. Опача. Ні, не така рисочка. Рисочка з крапкою. А, понял. Та що ви пишете? Аж. Рисочка вертикальна. Ви не знаєте, що таке вертикальна? Знаю, просто спомінаю зараз. Вертикальна — це ось так. Да, понял, понял, просто немножко розстрілявся. Так, о, держи. Прекрасно, і ставимо крапку. Ага. То де ви її ставите? Зверху. Зверху? Ні, зверху! Господи, та над рисочкою ось тут поставте! Цю крапку витріть. Ага. І закінчуйте слово. Мерда. Все. Ну, ви хіба не чуєте? Л м'яка. М'яка, типа? Так. Сьома, я не знав, що такого ще є. Добре, хай буде так. І ставимо м'який знак. Туда? Ставте в кінці м'який знак. А не до хрена м'якості буде. Так, ми написали Тернопіль. Ага. Тепер тире. Ага, тиру. Та не тріть нічого. Напишіть тире. Та що ви пишете? Тире. Тире — це рисочка. Блін, ти що даєш? Зразу би сказав. Не така рисочка, інша. Інша рисочка. Не така горизонтальна. А ще це, ну ні, це не вертикальна. Ні. А, це типу отак. Так, блін, так і говори, отак. Отак. Так. Тернопіль, тире, це. Тире, це. Та що ви пишете? Тернопіль, тире, це. Та яке терце витріть? Ти мене ганяєш сьогодні, ганяєш. І пишемо це.
Ну не просто це. Це ци плюс е. Ну я так понимаю. Я бы как бы чуть быстрее, чем ты думаю, а? Навіщо? Навіщо? Навіщо тут плюси дорівнює? Це ж не математика. Витріть, плюси дорівнює. Ё-моё. Я так до завтра український не вивчу. Це місто. Пишемо місто. Да? Прекрасно. Місто. Моєї. З нового рядка. Мо. Є. А, ні. Є з хвостиком, з язичком. Блін, ну реально стрьомна мова, ну. Ну, а, ну, блін, це ж в русском така же, а. Да, вот, а. А, прекрасно, тільки переверніть. Как скажешь. Что? Не хватает точки, да? Не треба ніякої крапки. Це неправильно. Витріть і напишіть нормальну «Е». Офігеть, можна. Ну, у мене тільки такий варіант, шеф. Напишіть, будь ласка, нормальну «Е». Так, щоб язичок дивився в мою сторону, розумієте? В мою сторону. Твою, да? Так, нормально? Як стріла? Так, я вас дуже прошу, витріть, будь ласка, і напишіть нормальну українську «Е». Напишіть нормальну українську «Е», яка дивиться в мою сторону, сюди! Йо-моє, ти переборчуєш! Нарешті! Моє, пишемо «Ї». Це рисочка і дві крапки. Рисочка і дві... О? Не так. Дві крапки не так. Типа, отак, да? Ось тут, над «і», над рисочкою, доставте дві крапки. А, понял. Добре, хай буде так. Моєї мрії. Мрії. Да. Ну, прекрасно, слава Богу! Речення закінчено! О! Фу! І кінець речення, ставимо крапку. Ось тут в кінці речення поставте. Все, не кричи, все нормально. Пишемо далі. Так. Шумлять гаї. Ти уверен? Пишіть. Пишіть, будь ласка. Шумлять гаї. Готово. А насправді гаї прекрасно, а... А, блін, забив. Насправді не шо, а шу. Ні, правильно, шумлять гаї. В даному випадку «шу». «Шу». Витріть «о». Ага. Пишіть «у» і «шумлять» пишеться разом. Це типу бантик, що вони подружились. «Шумлять гаї». Да. Дві крапки. Это типа конец речення, да? Та не такі дві. Точніше, там навіть ви мене заплутали. Не дві крапки, а крапка з комою. Ц. Не вопрос, братан. Кома ставиться не там. Не там. Ось тут ставиться крапка, а кома внизу.
Кома завжди внизу. Завжди внизу. Запам'ятайте, кома завжди внизу. Понял. Пишемо далі. Далі. В'язи. В'язи. А, ні-ні, стоп. Не через м'який знак. В'язи пишуться через апостроф. Оба-на. Ну, апостроф. Это що за чел? Апостроф – це кома, яка ставиться зверху. Поставте зверху кому. Подожди, ти ж сказав, що тільки знизу. А, ну, апостроф – це вона як кома, тільки зверху просто… Отут? Так. А це кома, вона знизу. Апостроф просто виглядає як… Короче, ти теж не знаєш, да? Офігеть! Слушай, это же у меня сейчас вся документация на украинском. Это оно мне приходит, а я такой, что это апостроф не там стоит? Давай бабло в тройном размере. Ха! Классная схема! Впервые в моей жизни легальная. Слушай, пошли ко мне в замы по апострофам. Я... Да давай, на лимузине катался когда-нибудь? Поехали! Здрасте, братанчик, братан, корешок, корефан. О, что у тебя тут есть? Классно, вообще. Сейчас я... Спасибо. Выручай. Слухаю вас уважно. Я тебя тоже уважаю. Значит, такая история. Я Сергей Круглик. Вітаю. Не, не Віталік, Серега. Доброго дня, Сергію. О, это я понял. И тебе не хворать тоже, значит. Тут такая история. Я знаменитый украинский шансонье. Я не... Вот. Значит, ну ты слышал, наверное, мои песни. Вот эти вот «Кореша, кореша не помогут ни шиша». Или «Мусора из Кирова завалили Сиова». А, «Хопша, наша». Вибачте, але не чув. Слушай, ну как так? Я же три раза с «Хопша, наша» выступал на дне МВД. Я же, меня же на радио «Шансон» каждый месяц по ночам крутят, а? А, вибачте, але я не слухаю радио «Шансон». Чё, ты вообще в маршрутках не ездишь даже? Ну не суть, короче говоря. Тут такая история, значит. Я же пою, как все нормальные украинские шансонье, песни на русском, вот. А у них там на радио появились эти жмоты. Ну, боты. Или кроты. Мабуть, квоты. О, квоты, точно, квоты. А у меня сейчас выходит новый альбом, называется «И по желтому снегу догоняла погоня». Да. Очень мощный альбомчик такой, понимаешь? Вот. И, значит, чтобы его разрешили крутить на радио, нужно записать его на украинском. Украинскую? А я как сказал? Погано. Ну, не суть, короче говоря. В общем, мои украинские песни нужно перевести на наш украинский язык, короче говоря. Ну, то идите до перекладача. Навещем вам композитор. Ну, мне же не просто нужно перевести. Мне нужно еще... положить, так сказать, на музыку. Вот текстики, вот, вон, посмотри-ка. Слухайте, бачу, на літературу ви вже поклали. А що вам заважає покласти ще й на музику? Ти сюди. Ти це давай не вийорничай давай. Шансон он борзих не любить. Вы мне погрожуете? Не, попереджаю. Краще размовляйте російською. А. Бо вы своим попереджаю уже болючо зробили. Ну, споем. Давай. Ну, добре, давай. Давай. Ага.
Вот из первого альбома сразу же давай вот этого, да? Он бежал от конвоя по полям с сорняками. Одразу спробуем. Ну-ка. Хтось біжить по Русі по пшеничному полю. Погоди, родной. Где тут пшеничное поле-то было, я не понял. Розумієте, в Україні нема полів, де щось не росте. Якщо вам не подобається пшениця, ну хай буде рапс. Чи соя, але так, щоб бур'янин. Да при чем тут бур'яни? Где конвой? Конвой куда дел? Розумієте, в Україні тюрми з підвищеним комфортом. Я вам раджу проробити текст так, що ваш герой біг не з тюрми, а навпаки, в тюрму. І в руці тримав сертифікат у СІЗО. Зараз так модно. Сертифікат у СІЗО? Угу. Знаєш, куди мені його братва засунет після цього пення? Здогадуюсь. Добре, давай. Далі. Второй куплет давай. Там, де мать его ждет, где репейник цветет. Ага, добре. Поспішав він до мами, де калина росте між хатами. Какая нахрен калина? Ты откуда взял ее? Красиво. Вы бачили грона калины? Эта калина у нас с тобой над могилой будет расти, когда мы это споем. И две ромашки. Ты можешь переводить нормально? Я не понимаю. Просто переводить. Я намагаюсь не просто робити переклад, а так, чтобы вас розуміли українці. Давай нормальную пацанскую попробуем. Пацанскую давай. По Московскому проспекту добегу я до Советской, там рукой подать до Ленина. А прогуляюсь по Дзержинской и к Скотовского Курицкой, и дойду я до Есенина. Тарарам! Я такий варіант. На проспект піду Бандери, через парк пенсіонерів, там ще трохи і Франка. По Шухевича пройдуся, на Шевченко розвернуся і піду по Чорноволая. Ти що там напридумувала? Ти можеш просто переводить. Вот просто переводить и все. Ну, вот простую песню, да, я всегда был за колючкой. За колючей, за колючкой. За колючкой всегда был. Я перепрошу, а колючка це знов рослина якась? Ні, це провок. Колючая такая над тюрягой. А, ну добре. Я завжди був за дротом, за дротом, завжди був за дротом, за дротом, за дротом, за дротом, за дротом. Ти що, охренел, що ли? Це наступна пісня? Це последняя пісня буде, якщо я такое спою. Це прямий переклад, як ви просили. Слушай, это заканчивай с прямым перекладом. Не-не-не, ну, попробуем ще. Давай вот эту нормальную давай. Ой, я обещал, что только раз пойду на дело только раз. Раз, да еще раз, пойду на дело, только раз я... Добре. Я обіцяв, що тільки раз піду на справу, тільки раз. Я піду раз, я піду раз, я піду раз.
Я піду раз! Я піду раз! Ви що робите? Такой песни мне в шансоне делать нечего. Слушай, может, ты можешь хотя бы вот название песен переводить, а? Ну, давай вот смотри, вот это вот. Эй, мент, поймал меня и сделал свое дело грязное. Можешь, ну-ка, как будет? Эй, мент. Нормально, хорошо. Спивмал меня и... Да, и все, хватит. А то ты сейчас что-нибудь опять. Ну, добрый. Давай, блатняк попробуем, чистый такой. Наш родной. Кипишнули ствол, граблями на нары погоняю. А шконка штырит, как муфлон, и следак меня шпиняет. Чё сидишь-то? Ну, переводи как-то, я не знаю. За хвіркою ганок гавза гуляє, в мештах під хмарами когут хиляє. Это что за художественная самодеятельность? Что-то я ничего не понял совсем. А вы думаете, я щось зрозумів з вашого шпиняє? Це не в перекладі справа. Це вже філософська прірва. Ладно, давай вернемся к лирике. Давай нормальный. Толян, родным теперь ты стал мне здесь, братан. И не скучай, сидеть осталось сколько дней, ты подсчитай. Толян. Я привожу вас слово в слово. И ничего даже не придумывай. Толян, знаешь, что такое-то? Добрый. Толян, ти рідним мені став, братан, і не сумуй, залишилось сидіти, скільки днів, ти підрахуй, Толян, ти підрахуй, Толян, Толян! Ти що, з ума зійшов? Толяна підрахуєм назвати? Ти знаєш, хто це Толян? Це не я, це переклад слово в слово. Ви просили. Все, заканчуємо це слово в слово. Давай художній перевод. Я так і пропонував вам. Давай, аналоги іскати, давай. Давай, вот эту хотя бы, давай. І по білому снігу, як серая стая, зика уходили. Под свист вертухаєв. Підхоплю. І по білому полю, наче з гая вовків, додому до хати поспішав колектив. Странно, звісно, у тебе все как-то. Вроде тематика та же, а смысл ты весь переменил как-то. Розумієте, українська мова не передбачає агресії. Стрьомно. Так ми за день не управимося з тобою. Мені здається просто, що самі теми, вони відірвані від української реальності. А вони нікого не зацікавлять. Ха, так ти зацікавлюй. Вот этого давай, вот смотри. Номера блатные, пацаны крутые, на руках часы у них, сука, золотые. А опача да опача, а бабки-то откуда? А опача да опача, а бабки от верблюда. Оце гарна пісня. Так, про депутатів в нас люблять. Да? Так. Ну-ка. Але я пропоную отакий приспів. Опача, опача, звідки ля монети? Опача, опача, а вони з бюджету. Ха! Добре, добре. А бюджет – це типа общак? В Україні, на жаль, так.
Ну, хоть что-то по-человечески. Слушай, а может вообще ты мне подскажешь, как сделать так, чтобы все мои песни прям цепляли нашего украинского слушателя? Ну, а я вас щось лирично. Есть лирично. Сейчас душу вырву просто. Полковник устало глаза опустил. Он знал, кто на зоне посылку открыл. От матери сыну не вернулся ответ. А он письма читал и хранил свой секрет. Оце зайде слухати продовження. Затримка на тиждень, а може на два. Чекають батьки від синочка листа. Чому не приходить до них листоноша? Секрету нема тут, це ж Укрпошта. Клас! Красиво! Так ты пойми, мне же нужно про воров, про бандитов, про зэков. А, про крадеев. Ну, зараз, может так. Ну-ка. По етапу поїзд мчиться, в ньому їде керівництво. Керівництво Укрзалізниці. Єс. От така тепер реальність, злодіям не треба ховатись, бо від всього можна відкупитись. А супер! Срок мотать за винос хати. Їдемо з кумом по етапу. По Сибірі там, де нет дорог. А ветер дует прямо в харю, и мороз уже запарил. Будь ты проклят, сука, прокурор. Из Херсона в Запорожье нас везут по бездорожью. Гупают колеса и мотор. Да! На машине не доедем, далі с кумом пішки підем. Шлях би тебе трафив, автодор. О, гарно. Автодор — это такая крутая банда, да, Ос? Сама крута в Украине. О, круто. Слушай, а ты говорил, не получится, а? Вот ведь, посмотри. Беру тебя в дело, короче. Уж мы этот шоу-бизнес перевернем. Ну-ка, вот это сможешь? Чики-пуки, ноги в руки, не умрем в тюрьме от скуки. А тут я одразу аналог. Ну-ка. Чики-пуки. Зараз. Ой, лузі калина, ой, лузі калина, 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 чубарики, чіпчики, калина. Вот сейчас ты прям что-то все испортил сразу. Какие чубарики, чубарики? Ты еще смешариков шансон притащил. Ну, це народна творчість. Українці, вони ж співають душею. Ось послухайте. Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля, в край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя, на долю дала. І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і мусарня мене в край села в автозак прийняла. О! А тепер зараз всем разом вместе. Поїхали! І в дорогу далеку, і мене на зорі проводжала, і рушній вишиваний на щастя в дорогу дала. Добрый вечер, дорогие друзья! В эфире программа «Говорим о главном». И сегодня мы обсуждаем самую актуальную тему этой осени – продажа украинской земли. У меня в гостях эксперт по продаже земли, историк, коренной житель США Алоэ Каланхойвич Чингачгук.
добрый вечер. И наш эксперт из Израиля, специалист по поиску лучшей земли, я бы даже сказала, земли обетованной, Абрам Моисеевич Рукомойский. Шалом в хату. Начнем, пожалуй, с вас. Скажите, пожалуйста, какое у современной индейской молодежи отношение к тому, что ваши предки продавали землю? Я не знаю. Когда мой прадед, мудрый филин, подписал бумаги, с тех пор моего деда называли сын долбодятла. Меня все кличут правнук долбодятла. А зато сейчас ваши соплеменники могут свободно продавать и покупать землю? Могут. В горшочках для цветов. Но в итоге индийский народ что-то выиграл от продажи земли? Наверное. Но мы бы хотели отыграться. Спасибо. Абрам Моисеевич, да. Вопрос к вам. В социальных сетях гуляет новость, что Кнессет Израиля выделил 82 миллиарда долларов для покупки украинской земли. Как вы думаете, это правда или все-таки фейк? Вы знаете, я думаю, что, скорее всего, это фейк. Спасибо. Фейк, что именно 82 миллиарда. Надо гораздо больше, просто они пока жмотятся. То есть, по-вашему, факт выделения денег возможен? Нет. Понятно. Но, поверьте, если уже начались движения, значит, кто-то что-то задумал. Но с другой стороны, если бы деньги уже выделили, мне бы уже позвонили. Понятно, спасибо. Алло? Да вы что, 820? Понял. Это... Не, это пришла платежка за коммуналку. В нашу студию пришел первый звонок. Добрый день, мы вас слушаем. Доброго вечора. Вікторія Українка, Херсон. Хотіла запитати, чому в студії нема жодного експерта з України? Ну, ви знаєте, в даному случае от них уже ничего не зависит. Или с ними уже договорились. Нет, не поэтому. Давайте продолжим с вами. Алой Каланхойвич, вернемся в вашу историю. Скажите, решение продавать землю было принято на индейском референдуме? Нет. Белые люди сказали, так будет лучше для всех. Слушайте, ну вы же могли отказаться. Могли, но тогда у нас в стране было, как сейчас в Украине. Нам разрешили играть в азартные игры, покупать продажных женщин и пить огненную воду. Абрам Моисеевич, из вашего опыта скажите, какие могут быть проблемы в вопросах земли? Ну, вы знаете, основная проблема – это арабы. Арабы? Ну да. Землю можно купить, землю можно продать, но арабы – это жесть. Я хотела спросить, какие могут быть проблемы у украинцев в вопросах земли? С арабами? Я думаю, никаких. Проблемы украинцев в вопросах украинской земли? А, вообще никаких проблем. Продаете землю, переезжаете в Израиль, оформляетесь в посольство. Так, я спрашиваю про украинцев, которые останутся. Ну, вы знаете, я думаю, что проблем с землей у них не будет. Вы уверены? Ну, конечно, 100%. Нет земли, нет проблем. Будут другие проблемы, но уже не с землей. У нас снова звонок. Добрый вечер, говорите. Доброго вечора. Вікторія Українка, Черкаси. Скажіть, правнук долбодятла, ваше плем'я стало багатшим після продажу землі, як обіцяють українцям? Не понял вопрос я. А, я понял вопрос, давайте я отвечу. Она имеет в виду, что они продали свою землю за зеркальце и бусики, правильно? Ну, думаю, да. Ну вот, но украинцы это же не индейцы, правильно? То есть их так просто не обмануть? Не, я имею в виду, что индейцы хоть что-то за землю получили. Послушайте, но ведь и украинцам обещают $1000. Мы тоже продавали землю за доллары, но после инфляции делали из них бусики.
кстати, Алой Каланхоевич, скажите, вот вы сейчас живете в резервациях. Это случайность или все-таки это как-то связано с продажей земли? Нет, мы так на референдуме посчитали. А вы хотели сказать, решили? Нет, решили мы другое. А организаторы референдума посчитали, что мы теперь должны жить в резервациях. У нас звоночек из-за рубежа. Давайте послушаем. Говорите. Алло, здрасте! Это Андрюха из России матушки. О, вспомни референдум, вот он и появится. Так вот, русские никогда не продавали свою землю. Да-да-да, мы знаем. Вы просто делали долгосрочную аренду, да. Аляску американцам, Сибирь китайцам, Москву армянам, да? Что ж вы, братья наши, меньшие творите, а? Вот продадите свою землю, и все, потом даже унитаз себе купить не сможете. Послушайте, а вы не могли бы их просто вернуть? Скажите, а что, Россия тоже заинтересована в покупке украинской земли? Не, в покупке нет, а вот взять на халяву это не всегда, пожалуйста. И вообще, вы знаете, я понял, что у народа Израиля и Украины очень много общего. Стрёмные соседи. А давайте сейчас вообще поговорим о том, как будет определяться стоимость земли. Как вы думаете? Послушайте, стоимость определяется не деньгами, а временем. Мы свой участок искали 40 лет. А оформить его в собственность могли только 70 лет назад. Но, с другой стороны, земля каждый год дорожает. У нас снова звонок. Добрый вечер, мы вас слушаем. Доброго вечора. Вікторія Українка, Біла Церква. Скажіть, а Ізраїль теж продає свою землю? Нет, Ізраїль за неї бореться. Потому що землю можна продати один раз. А вот урожай можно собирать каждый год. А в нашем случае два раза в год. Но тут не потому, что менталитет, просто с погодой повезло. Так чему нас так агитуют ее продавать? Послушайте, милочка, кто вас агитирует? Большинство стран в мире свободно продают землю. Почему вы, украинцы, так этого боитесь? Ну, есть такое мнение, что украинские земли засеют ГМО-продукцией, и вообще иностранцы не будут бережно относиться к земле-кормилице. Кстати, у нас есть видео из Центра по изучению ГМО в Украине. На связи Янина Войтович, специалист по ГМО-продукции. Здравствуйте, Яна. Добрый день. Хочу вам сказать, что продукты ГМО, они прекрасны. Вот я сама 10 лет их употребляю, и все со мной хорошо. А те, кто говорят, что ГМО вредно, это все лживые журналисты. Все, пока-пока. И все-таки, по вашему мнению, когда начнется продажа украинской земли? Ну, вы знаете, я думаю, тогда, когда перестанут продаваться чиновники. Но тогда и можно будет. Но с другой стороны, в случае Украины, тут, скорее всего, ответ – никогда. Добрый вечер, Виктория Украинка! У вас такая цікава передача, что я с Херсона прибегла. Это прекрасно. Давайте спросим у народа. Как вы думаете, Виктория, сколько будет стоить гектар украинской земли? Я, кстати, уже готов записывать. А скажите, будь ласочка, в яку сумму вы оцениваете життя ваших батьків? А при чем тут мои родители? Добре, тоді скажіть, скільки коштує життя ваших бабусь та дідусів? Я прошу прощения, это что, какая-то формула? Или древняя загадка? Я, например, считаю, что жизнь человека бесценна. Чудово. Тоді беріть калькулятор і порахуйте, скільки коштує земля, якщо за неї віддавали своє життя наші діди та прадіди, а зараз віддають наші чоловіки та брати. Thank you.
мовчите, так? Ми хочемо, аби до нашої землі, до нашої годувальниці ставилися з повагою. І щоб всі люди на світі розуміли те, що колись казав мій дід. Коли зрубають останнє дерево, коли отруять останню річку, коли вб'ють останню тварину, тільки тоді зрозуміють, що гроші неможливо їсти. Ви знаєте, на самом деле можна. Вот вчера у меня был обыск, и я сразу съел 20 тысяч долларов. А что интересно, потом вышло 30. Вот это я называю грамотная инвестиция в себя.